4 діють. Григорів. Григорів проходить 4-х. Андрій Григорів. Добивання 5-1. Іван Савченко забиває, а Андрій Григорів цей гол зробив. Розступилися перед Андрієм Григорієвим чомусь суперники. Сміливо він пішов і за сміливість свою отримав винагороду. Ще раз, Андрій Григорів, захисник Донбаса. Кидає по воротах, пройшовши крізь 4 польових гравців Кременчука. А Іван Савченко в порожні ворота на добиванні забиває.